Попри такі підготовчі дії, наголосила Псакі, Вашингтон досі не знає, чи Кремль таки піде на нове вторгнення. Нині зарано говорити, чи може кібератака на урядові сайти в Україні бути теж частиною підготовчих операцій в Росії, заявив речник Пентагону Джон Кірбі. У Білому домі і Міністерстві оборони США кібератакою стурбовані і готові надати Україні усю необхідну підтримку. Детально про реакцію Вашингтона поговоримо із моїм колегою Остапом Яришем, який приєднується до ефіру з капітолійського пагорбу. Остапе, вітаю. Вітаю. У коментарі «Голосу Америки» секретар РНБО України Олексій Данілов заявив, що за цією кібератакою може стояти лише одна країна, і це Росія. Чи погоджується із такими оцінками у Вашингтоні? Так, Юля, трошки нагадаю, вночі сьогодні відбулася атака на урядові сайти, сайт МЗС, Кабміну, інших міністерств не працювали. І я зараз перевірив перед ефіром, зараз вже більшість цих сайтів відновили, однак у Вашингтоні насправді цікава реакція, це було першим питанням, про що спитали Джен Псакі, речницю Білого дому, на брифінгу сьогодні. І вона сказала, що наразі не може стверджувати, чи хто стоїть за цією атакою. Так само це питання піднімали на брифінгу в Пентагоні. Насправді повідомлення доволі скоординовані. Адміністрація Сполучених Штатів не знає, чи стоїть за цією атакою Росія і чи може це бути частиною ширшої операції, про яку ти згадала раніше. Однак кажуть, що перебувають у тісному контакті з українською стороною і будуть надавати будь-яку необхідну допомогу. Зрештою, давай послухаємо, що кажуть в адміністрації з цього приводу. США, наші союзники і партнери, стурбовані кібератакою, і президента поінформували з цього приводу. Ми на зв'язку з українцями і запропонували нашу підтримку Україні, яка розслідує вплив та відновлюється після інциденту. Очевидно, ми зробимо необхідні кроки, щоб захистити наших союзників, підтримати наших партнерів та український народ. Але наразі ми все ще оцінюємо ситуацію. Остапе, як оцінюють серйозність кібератаки американські експерти? Знаєш, тут в них не виникає ніяких сумнівів, принаймні в тих експертів, з якими спілкувався «Голос Америки», вони вважають, що, скоріш за все, таки дійсно Росія стоїть за цією кібератакою, і що її слід сприймати не окремо, а розглядати в ширшому контексті цих погроз, занепокоєнь щодо можливого нового вторгнення. Також експерти говорять, що таким чином, можливо, Росія хоче продемонструвати якусь свою силу, залякати Україну чи західних союзників і ще раз показати, що ось ми нікуди не діваємось і можлива загроза ще з цього боку. Давай послухаємо, що говорять американські аналітики з цього приводу в коментарі «Голосу Америки». Це також символічна демонстрація сили на додачу до створеного будь-якого безпосереднього хаосу. І новини про це опинилися на першій сторінці «Нью-Йорк Таймс». Це свого роду виставлення на передній план російського інструменту, який, ймовірно, будуть використовувати із все більшою інтенсивністю у найближчі тижні. Остапе, у Білому домі говорять, що російські агенти впливу вже просувають дезінформацію у соцмедіа, яку можуть використати для виправдання вторгнення. Про що саме йдеться? Так, Юлі, це нова інформація, яку ми почули, однак тактика новою зовсім не є. В Білому домі кажуть, що бачили це вже раніше, Росія вдавалася до цього багато разів. Однак зараз кажуть, що бачать вони 3500 дописів у день, а це на 200% зросла інтенсивність в порівнянні з минулим місяцем, якщо говорити з грудня і листопада. Кажуть, що ці повідомлення націлені як на українську, так і на російську аудиторію. На українську аудиторію хочуть посіяти вкиди, дестабілізацію, а в російській аудиторії підняти патріотизм, як каже в Білому домі, і заохотити підтримку можливого нового вторгнення Росії в Україну. Юлю, будемо дивитися, що буде говорити з цього приводу далі тут. Так, дякую, Остапе. На зв'язку із капітолійського пагорбу був мій колега Остап Яриш.